Легендарний чемпіон з Вірменії з візитом у Дніпрі. Артур Арушанян, триразовий чемпіон світу, п'ятиразовий чемпіон Європи з кіокушин карате, в рамках свого візиту в нашу країну з метою тренувального навчального процесу та проведення семінарів із задоволенням та з повагою відгукнувся на запрошення відвідати центральний спортивний зал клубу «Веріорс» обласної федерації кіокушин карате Дніпропетровської області. Дуже хороший зал, дуже хороша обстановка, дуже такий настраюючий на тренувальний зал, оскільки це много значить для спортсмена, коли зал настраює. Представники обласної федерації кіокушин карате з радістю познайомилися і поспілкувалися з почесним і шановним гостем з Вірменії, який відвідав Дніпро на запрошення президента федерації бранч-чіфа в Україні Гаріка Малікяна. Він з удовольствием приїхав к нам в гості і хотів би поділитися своїм мастерством і передати свій огромний опыт і мастерство нашим дітям. Не тільки для юних, на спортсменів всіх рангів має це огромне значення. Чемпіон і одночасно сенсей поспілкувався з тренерами і юними спортсменами, для яких візит прославленого на весь світ відомого представника кіокушину був несподіванкою і приємним сюрпризом. Артур Арушанян провів невеличке тренування і семінар. Почесний гість розповів юним дніпрянам про свої досягнення, про дух бійця і дух кіокушину, а також продемонстрував свої навички, техніку ударів ногами і руками. Дуже приємно буває передати опит, осознавая то, что, может быть, я ввожу свою лепту в развитие будущего чемпиона, который станет чемпионом мира, чемпионом Европы, не знаю, любым чемпионом. Но, как бы я недавно во время тренировки тоже сказал, для меня, в первую очередь, человек должен стать чемпионом самим для себя, выиграть себя, а потом он уже должен покорять мир. Такі зустрічі впливають на юних спортсменів і надають їм поштовх для занять улюбленим видом спорту, допомагають досягти високих цілей в своїй спортивній кар'єрі. Артур Арушанян є гарним прикладом для нашого підростаючого покоління. Дуже знакове мероприятие по той простой причине, потому что это легенда в мире карате. Это определенный стимулятор и, естественно, есть к чему стремиться. Это те люди, звезды в мире кіокушин, до которых просто можна докоснутися на расстоянии витянутой руки. Артур Арушанян дуже сильна духом, порядна і скромна людина. Патріот своєї країни, він завжди допомагає людям. Зараз, окрім своїх спортивних виступів, вже тренує юних спортсменів у себе вдома, в Вірменії. А спілкування завершилося спільним фото і автограф-сесією. Домовилися також про спільну взаємодію і організацію майбутніх семінарів та турнірів.